Every my name is Alena. I hope you're doing really well today, and we have a lesson of English in year 5. Всім привіт! Мене звати Олена, я вчитель англійської мови, і сьогодні у нас урок англійської в п'ятому класі. So as you can see on the board it says friends. That's the topic of the lesson today. Отже, сьогодні у нас тема друзі. Одна з найкращих. Тем, які тільки можуть бути. Перед цим ми говорили про дозвілля, про хобі, про те, чим ми любимо займатися у наш вільний час. Чому б нам не поговорити про друзів? Адже саме з ними ми можемо проводити весь наш вільний час і займатися тим, що нам найбільше подобається. So, we are going to talk about friends. They are the people that we usually love to spend time with, and whom we can do everything we really like. Отже. Перше, що б я хотіла вам запропонувати, подумати про слова, які ми можемо створити, використовуючи слово friendship. Friend це друг, «friendship» – це дружба. So the first job for today is to think of as many words as we can using the word «friendship», which is very long and very suitable for that. Отже, я зараз напишу слово «friendship». Яке означає дружба. Правильно? А тепер я хочу, щоб ви подумали разом зі мною про ті слова, які ми асоціюємо зі словами друг і дружба. І створимо таку маленьку word cloud based on the topic. Окей? Okay? So, the first one. The first word is friend, of course. Так? Використовуючи літеру F, ми можемо сказати слово friend. «друг». Звичайно, це. А um, найважливіше слово сьогодні. Um, R. we can say real friend. Not every friend can be real, right? So we can use the letter R to talk about real friends. Справжній друг. Окей, okay, далі в нас іде літера I. Що ми можемо сказати? I deal friend. Ідеальний друг. Кожен мріє про ідеального друга. Ideal friend. Окей, okay, so the next letter is letter E. What can we say? We can say everlasting friendship. What's that? Що це означає? Вічна дружба. Everlasting friendship. I will write it for you. Dalida litera N. Що ми можемо сказати на літеру N? Never fall out. Ніколи не свариться. D. What can you do with your friends? You can dream together. You can dream together about some nice projects and nice moments that you will have in your life together. Якщо ми говоримо про літеру D, ми можемо сказати, що ми разом мріємо Dream Together. S. for support. Підтримка. And of course. H for. Honesty – чесність. Ми повинні бути завжди чесними з нашими друзями. Ми їх повинні підтримувати. У нас знову є літера I. Що ми можемо сказати про себе? I can be a good friend. Я можу бути хорошим другом. І остання літера P. Can we say that friends are partners? Of course, we can do so, right? Because usually friends are partners. They do things together, they are honest with each other, they support each other, they are partners. Отже, ви можете подивитися ще раз на ті слова, які ми утворили з величезного слова, дружба, – «friendship». І це всі ті слова, які б я хотіла, щоб ви запам'ятали, записали і використовували, говорячи про себе і про дружбу, і про своїх друзів. Отже, давайте ще раз подивимось: «Friend» друг, «friendship» дружба. Може бути в нас «real friend», Такий може бути один чи максимум два. Справжні друг, найкращий друг, «real friend». Ideal friend, ідеальний друг, тобто той ідеальний образ, який для нас є най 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 так? Everlasting friendship. Це те, про що кожен мріє. Дружба, яка буде е відбуватися у нас, буде жити вічно, everlasting friendship. Далі в нас є never fall-out, ніколи не сваріться. До цього слова ми повернемося трошки пізніше. Support, honesty – це підтримка і чесність. Це те, якими ми повинні ми бути зі своїми друзями. I can be a good friend. It's a very nice statement, saying that you can be a really nice friend. Це дуже хороше речення, це дуже хороше ствердження. Ми говоримо, що ми можемо бути хорошими друзями, я можу бути хорошим другом. І останнє це partners. Дуже хороше слово партнери, бо зазвичай друзі є партнерами. Окей, okay, so we've finished with friendship. We will go back to these words a little bit later, and now we'll have a another one activity, a puzzle activity. I will draw a little puzzle for you, and we will think of the words that can be matched together. Я намалюю пазл, для того щоб ми змогли ті слова, які ідеально підходять до слова друг. Отже, які слова ми можемо поєднати наш центровий центральний пазлик із словом friend? Friend означає друг. Так? Тепер ми будемо приєднувати фрази, які ви можете використовувати з цим словом. For example, to be a good. friend. Правда, він чудово поєднується із словом друг friend. To be a good friend означає бути хорошим другом. Ще одна фраза. To make friends. Що це означає? Дружити, знаходити собі друзів. I can make friends easily. Or it's very hard for me to make friends, to find a new friend. Отже, make. «Friends» – це шукати друзів, знаходити друзів, дружити. «To be friends» – дуже легка фраза, так, яка означає просто дружити, бути друзями. «To be friends». Що ще ми можемо написати? to spend time with friends що це означає проводити час з друзями отже які фрази ми можемо створити використовуючи слово друг і що ми можемо використовувати для того щоб говорити про нашу дружбу отже a friend – це один друг To make friends – знайти друзів дружити To be friends – бути другом з кимось To be a good friend – бути дуже хорошим другом також ми можемо сказати to be an ideal friend, to be a perfect friend. Або to spend time with a friends означає проводити час із нашими друзями. Добре, ідемо далі. Я пропоную вам пройти маленький тест для того, щоб дізнатися, чи ви можете бути хорошим другом, ти яким саме другом ви є. It is called are you a good friend? Тобто, дослівно цей тест перекладається як чи ти хороший друг. Отже, що ви потрібні. Що ви повинні зробити? Будь ласка, візьміть свої зошити. І все, що вам необхідно зробити, це дуже уважно слухати і записувати відповідь A, B or C. Потім вам треба порахувати, чи у вас найбільша кількість A, B або C, І я дам вам відповідь на питання, який ви друг. So, the first question for you guys is are you at home on Saturday evening And your friend calls you and asks for a help. You will. Отже, уявімо, що це суботній вечір. Ви вдома, але вам телефонує ваш друг і просить йому допомогти. Отже, що ви зробите? A. Immediately run to help him. Одразу ви йому допоможете. B. Ask someone else to help your friend. Когось попросити, щоб він допоміг другові. Або tell him that you are too busy today and you will not do anything. Або просто скажете, що ви дуже зайняті, і не можете ніяким чином йому допомогти. Отже, вибирайте відповіді: A, B, or C. Question number two. Your friend has a lot of problems with English, and you are good at it. You will. Ваш друг вам говорить, що в нього є проблеми з англійською мовою. Не може він там щось вивчити. А ви дуже добре володієте нею. Отже, number one. A. Find time and sit down with your friend and help him. Ви обов'язково допоможете своєму другові, знайдете для нього час. Advise him to watch learning videos. Ви йому запропонуєте подивитися якісь навчальні відео. Or let him copy your work at a test. Або просто дасте йому списати на контрольні. Обирайте A, B, or C. And the last question. Your friend has changed his style completely and looks not nicely. You will. Ваш друг абсолютно змінив імідж і виглядає, м'яко кажучи, не дуже добре. So, what will you do? Try to explain him gently, that his previous style was nicer. Дуже обережно з ним поговорити. І скажете йому, що він виглядав краще. Show him her old photographs and tell him her look at them. Просто дасте його старі фотографії і скажете, подивись, як ти виглядав раніше. Or tell him that he, or she looks terrible. Або просто скажете, що він виглядає жахливо. So A, B, or C. Now you have to count the answers. Тепер ви порахуйте, скільки у вас A, скільки B і скільки C. І якщо у вас переважають A, наприклад, це ваша відповідь. Або B, або C. Зараз я вам скажу результати вашого тесту. So, the first one. If you have the most A's, якщо у вас найбільше всього відповіді A, you are a perfect friend, who is always happy to help. Ви надзвичайно хороший друг, який завжди готовий прийти на допомогу. If you have B, you are just a good friend, and there are some areas you have to work on. Ти хороший друг, але треба все ще переглянути свої. Погляди і своє відношення до дружби. And if you have C's, that means that you are not a good friend at all. І на жаль, якщо у вас сі, це означає, що ви не вмієте ще бути хорошим другом. Окей, okay, so I hope that you had A's and B's the most, and I'm sure that you are all very good friends. And we are moving further. Отже, зараз я вам пропоную вивчити ще декілька фраз, які ми зможемо використовувати, говорячи про нашу дружбу, наших друзів і час, який ми з ними проводимо. Наприклад, to get on well with» добре ладити. Ви можете бачити на екрані всі слова із перекладом, тому зараз я би дуже вам радила взяти ваші зошити, ваші словнички і записати ті слова, які є для вас новими. Отже, to get on well with» – це добре ладити з кимось. To fall out with посваритися. To make friends подружитися. To have a lot in common. Мати багато спільного, як друзі зазвичай мають. To be a good friend бути хорошим другом. To spend time together, проводити час разом. So look at the screen, please. Look at this word list and please write down all the words that might be new to you. And now I'm offering you a very small task. І зараз ми зробимо дуже-дуже малесеньку і дуже легку вправу. Я пропоную вам подивитися на ці слова і подумати, де які фрази і слова підійдуть до яких речень. Добре, отже, ви бачите ці gaps, пропуски. And we have to fill in the gaps. Нам треба заповнити пропуски фразами, які ми тільки-но вивчили. Отже, if we say. It is not easy to. Що в нас тут може бути? Не так легко. Що може бути? To fall out with someone. Ні, I think it's very easy. Or to have a lot in common. Також не думаю, що це підійде. А Ось to make friends – якраз те, що нам потрібно. It is not easy to make friends. Не так легко знайти собі друзів. речення. It is also not easy to be a What if we try good friend? Також не дуже легко бути хорошим другом. Not everyone can be a really good friend. So I think in that gap there will be this phrase. It is not easy to be a good friend. Okay, number 3. Sometimes it is very hard to find someone you І що ми можемо вибрати? Іноді дуже важко знайти когось, з ким би ти міг би добре ладити, наприклад. So sometimes it is very hard to find someone you get on well with. Так? Рухаємося далі. I don't have many friends. We have, де в нас є у фразах слово have, якщо ми звернемо нашу увагу, ось на цю фразу. Мати багато спільного з нашими друзями. So it can be a perfect one in that gap. Yeah? So we have a lot in common. We love spending time together and we never fall out. У нас дуже багато спільного. We love spending time together. Ми дуже любимо проводити час разом. And we never fall out. І ми ніколи, ніколи не сваримося which means that we never quarrel, we never have arguments, and we love spending time together. Тепер ми перевіримо, чи правильно ми все зробили. Отже, ви ще раз можете подивитися на фрази, які ми вивчили, на їх переклад. І якщо ви не знаєте ті чи інші слова, якраз саме час записати їх, запам'ятати, вивчити і використовувати, коли ми будемо говорити про друзів і про дружбу. І давайте перевіримо наш маленький текстик про друзів. Отже, it is not easy to make friends. Make friends означає подружитися. Не так легко знайти собі друзів. It is also not easy to be a good friend. Також не так легко бути хорошим другом. Sometimes it is very hard to find someone you get on well with. Іноді також дуже важко знайти когось, з ким би ти міг добре ладити. I have many friends. We have a lot in common. We love to spend time together. And we never fall out. У мене з друзями дуже багато спільного. Ми дуже любимо проводити час разом. І ми ніколи не сваримось. Okay, now it's grammar time. For grammar, we have present simple. На граматику сьогодні у нас present simple. Present simple це. Теперішній неозначений час або теперішній простий час, як я вже казала, в англійській дуже багато часів на щастя або на жаль, але ми мусимо розуміти різницю між ними, і ми не можемо використовувати один, наприклад, теперішній час аби говорити про все завгодно, що відбувається зараз. Отже, навіщо нам потрібен present Simple? Як я вже пояснювала раніше, Present Simple нам повинен потрібен для того, щоб говорити про ті речі, які ми вміємо, які ми знаємо, які відбуваються з нами постійно, про наш розклад занять, про нашу рутинну, про нашу про наше рутинне життя. That's why we need present simple. When we talk about our routines, when we talk about the facts that never change, or when we talk about our time table. Отже, сьогодні ми поговоримо про дієслово can. Can це могти щось робити. І воно трошки відрізняється від всіх інших. Тому що нам вже відомі правила present simple теперішнього простого часу, що нам необхідне закінчення S, яке ми додаємо третій особі однини. Так? Ми говоримо he likes, she likes, but I like, for example. Ми знаємо, що для того, щоб зробити... Заперечну форму нам обов'язково необхідні допоміжні дієслова DO або форма does плюс not. Так, і ми знаємо, що для того, щоб зробити запитання, також нам необхідні DO і DOES, які нам допомагають в цій справі. Але це абсолютно не стосується дієслова can, Так? Отже, давайте подивимося: I CAN, you CAN, he CAN, you he she CAN, we CAN, they CAN. It's super easy. Easy peasy. Yeah, we don't have to remember about the and s, and we don't need anything else. Отже, у випадку з дієсловом могти, у нас все набагато легше, ніж могло би бути. Так? Нам не, потрібно, не потрібні жодні закінчення. І форма дієслова для всіх осіб абсолютно однакова. Також, коли ми хочемо сказати, що ми не можемо чогось робити, ми просто додаємо not. І виходить, I cannot or I can't. Do something. He cannot do something. He can't do something. Якщо ми хочемо задати питання, ми просто змінюємо порядок слів. І слово can у нас стає на перше місце. Отже, виходить can I, can you, can he, can we, etc. Тепер, давайте подумаємо про те, що ми можемо робити, що ми не можемо робити. Отже, я буду задавати вам питання, деякі з них можуть вам здатися смішними. Uh, і ви будете дуже голосно відповідати так або ні, «Yes» or «no». So, you have to listen very carefully. Ви повинні дуже, дуже уважно слухати питання. Я сподіваюся, що ви їх будете розуміти, дещо я буду вам перекладати. І дуже голосно ви будете відповідати «yes» or «no». So, all those questions will be asked to get to know what you can or cannot do. Отже, перше питання: can you jump on one leg for 10 minutes? Чи можете ви пострибати на одній нозі протягом 10 хвилин? Yes or no? You have to shout it out. Ви дуже дуже голосно мені даєте відповідь. Can you uh, can your dad write with his left hand? So now you can go and ask your dad. Can you name three football clubs in Ukraine? Yes or no? Can your mom speak English? Can you drive a car? Can you play a musical instrument? Can your dad cook? And can you sing well? Okay, thank you for answering all those questions. And I want you to practice a little bit more. So, this is the question to you. What can you do? And these are the options you might use. Отже, що ми зараз Питання до вас, що ви можете робити? Ви берете свій зошит, ділите його на дві частини. В першій пишете I can, що ви можете робити, і в іншій I can't, чого ви не можете робити. І уважно дивлячись на перелік слів, які ви бачите на екрані, ви пишете в ту чи іншу колонку. Ось ці заняття, тобто, що ви можете робити і чого ви не можете. The first one. Write with both hands. писати обома руками, dance well. гарно танцювати, Run fast. швидко бігати, Lift a bus. підняти автобус. Можливо, хтось із вас і міг би це зробити. Drive a tractor. вміти керувати трактором, Speak three languages. говорити трьома мовами, Make a chocolate cake. готувати шоколадний пиріг. Count to 1000 in English. Чи можете ви порахувати до тисячі англійської мови? Climb a tree, вилізти на дерево. Name 20 animals in English. Назвати 20 тварин англійської мови. Run backwards, бігати назад. Swim. плавати. And read a book in one day. І прочитати цілу книжку за один день. Отже, think well what you can and what you cannot do. And write all those things into Columns depending on what you can or cannot do. А коли ви напишете про себе, ви можете спитати своїх друзів або членів своєї сім'ї, чи можуть вони робити всі ці речі, і ви вже знаєте, як правильно задавати питання. І на цьому сьогодні все. Я маю декілька питань до вас по сьогоднішньому уроку, для того, щоб перевірити, чи добре ви все засвоїли. Отже. Question number one. To be good friends, have no conflicts, and to have a lot in common means to get on well, to fall out, or to have arguments. And the right answer is to get on well. Question number two. If you are a good friend, you will help a friend in need, will ask someone else to help your friend, or will not help your friend. So the right answer is will help a friend in need. And the third one, which one is wrong, which one is not correct? I can swim. He can jump on one leg, or he can climb a tree. Of course, she can climb a tree is a wrong one. На сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічей.